Наш проект – це фасад будівлі як полотно для художника. В рамках даного проекту буде перетворено дві будівлі, які матимуть привабливий вигляд, архітектурну виразність, а саме головне – стріт-арт буде сприйматися як мистецтво. Для кожного з нас існує безліч можливостей для того, щоб зробити наше місто кращим. Разом ми зробимо Запоріжжя яскравішим.